Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. 21 червня, п'ятниця, кінець робочого тижня на календарі. В ефірі з інформаційним випуском програми «Час для вас» працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували інформацію про таке. Інклюзивний центр – підтримка дітей з особливими освітніми потребами. Оновили харчоблок, турбуються про найменших. Центр дозвілля для пенсіонерів, займаються творчістю. Україна веде переговори з представниками країн Євросоюзу щодо можливості повернення чоловіків громадян України призовного віку, які незаконно перетнули кордон. Ми ведемо консультації з нашими колегами з Європейського Союзу, і ці переговори продовжуватимуться й надалі. Звісно, кожна країна ЄС діє за законами та правилами Єврокомісії, тому ці переговори триватимуть про можливе повернення наших громадян, якщо вони нелегально перетнули кордон, сказав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Також Клименко розповідає, що поки представники країн ЄС не налаштовані масово повертати українських чоловіків, але переговори продовжуються. Він також розповів, що щодня на кордоні десятки чоловіків намагаються незаконно покинути країну задля уникнення мобілізації. Українські військовослужбовці мають змогу отримувати винагороду у розмірі 70 тисяч гривень за 30 днів виконання бойових завдань. Порядок виплат затвердило Міністерство оборони України. Згідно з текстом наказу, військовим виплачується одноразова винагорода за кожні 30 днів виконання бойових завдань. Під час ведення бойових дій на лінії зіткнення з противником на відстані виконання бойових завдань військовим підрозділом першого ешелону оборони або наступу до ротного опорного пункту включно, на тимчасово окупованій території України, на території між позиціями сил оборони та позиціями військ РФ у районах ведення бойових дій на території противника. У документі уточнюють, що один день – це період протягом доби, коли військовий виконував бойові завдання. Це не залежить від кількості та тривалості таких бойових завдань. Виплати нараховують указом командира військової частини, проєкт якого готує підрозділ, який відповідає за ведення обліку особового складу. У Драгівській громаді з дітками, що потребують психоемоційної підтримки, допомоги реабілітологів та логопедів, працюють спеціалісти інклюзивно-ресурсного центру. Наразі установу систематично відвідують близько 40 дітей різних вікових груп. З малечею працюють за новітніми технологіями та програмами, затвердженими Міністерством освіти України. Більше про роботу закладу з надання освітніх послуг дивіться за мить. Підтримують діток з особливими освітніми потребами, надають послуги з фізичної реабілітації та підтримки психоемоційного здоров'я малечі. У Драгівській громаді свою роботу розпочав інклюзивно-ресурсний центр. На даний момент ми вже проробили за 2 роки 45 комплексних оцінок. Це суто наше ОТГ, нашого ОТГ діточки. І у нас працює разом зі мною 4 чоловік. У нас займається, наприклад, фахівець-логопед, корекційно-розвиткову роботу проводить із діточками, психолог так само працює і реабілітолог. Це лікувальний ЛФК, ритміка, ну і таке, що стосується суто по прописаних у наших висновках про комплексну оцінку дитини. Нам виділила із державної субвенції 100 тисяч гривень, на що це було на потреби меблі, як ви бачите, оце із державного бюджету, і техніка. У закладі з дітками, що мають затримку або дефекти мовлення, працює логопед пані Ярослава. Спеціалістка застосовує новітні методи коригування мовлення та застосовує під час навчань відповідне обладнання. Приходять із шкіл і з дитсадочка. Інколи в мене є запити, як на класичного логопеда, виправлення звуків, поставлення мовлення чіткого. Так. З цими дітками я займаюся за окремою програмою для корекції мовлення, для розвитку мовлення і для постановки звуків. А з дітками з ООП, які мають особливі освітні потреби, я займаюся по міністерських програмах. Пані Ярослава розповідає, що найкращий спосіб покращити мовлення дитини – це розвиток дрібної моторики. Все, що можу, все використовую, ми взагалі стараємося. Багато для розвитку дрібної моторики, різні вкладиші, нанизування дрібних деталей дуже допомагає розвивати мовлення. Тому що
тому що рух із мовленням дуже зв'язаний. Це навіть дуже близькі, дуже близькі райони, центри мозку, які дуже допомагають один одному, вони так співпрацюють. Розумовий розвиток дитини напряму залежить і від фізичного. Тому в центрі з дітками з вадами опорно-рухового апарату займається реабілітолог. До кожної дитини підходимо індивідуально, так як усі діти різні, по їхній мірі можливості. На що дитинка, як яка дитина що сприймає, так ми підходимо до них. Користовую масажери Суджоку для заспокоєння, для циркуляції крові. Використовуємо балансир, тобто для того, аби дитина могла тримати координацію, би вона могла контролювати свої рухи, порушення опорно-рухового апарату, гідроцефалія, таке змішане, затримка психічного розвитку. Окрім освітньо-розвиткової роботи, у центрі налагодили тісну взаємодію з підлітками. У рамках реалізації міжнародного проєкту тут влаштовують кіновечори та психологічні тренінги. Минулого року влітку ми займалися із підлітками. Це були і перегляди фільмів, так як у нас у залі, до речі, нам подарували минулого року великий телевізор сенсорний, то ми багато включали фільмів, так в основному це було вечірні перегляди фільмів і обговорення з підлітками. Також в інклюзивно-ресурсному центрі є можливість отримати експертне заключення для діток, що йдуть до школи. За потреби спеціалісти вказують, чи потребує майбутній школяр доступ до інклюзивної освіти, асистента чи можливість здобувати освіту за допомогою домашньої форми навчання. Близько року вже працює єдиний реєстр зброї. Можемо констатувати, що це позитивно вплинуло на реєстрацію і обіг зброї в Україні, посилило контроль над цими процесами. Станом на зараз за цей рік майже подано 355 тисяч заяв, які зареєстровані у реєстрі. Уже 337 тисяч цих заяв оброблено і надано відповідні дозволи на певні дії зі зброєю, зазначив директор департаменту інформатизації МВС Сергій Сумський. За його словами, в Україні загалом росте кількість людей, які хочуть отримати дозвіл на придбання або зберігання зброї. Якщо минулого року за 5 місяців заявки подали 60 тисяч людей, то за 5 місяців цього року це вже 144 тисячі. Тому збільшується і онлайн-подача документів, і офлайн, тобто безпосередньо в органи Нацполіції. Кількість звернень до цього реєстру, кількість зареєстрованої зброї, власників такої зброї зростає, і ці процеси стають більш контрольованими, заявив представник МВС. Він уточнив, що дуже великою групою серед категорій громадян, які найчастіше подають такі заяви, є військові чи люди, які мають відношення до військової служби. В будівлі Закарпатської ОВА вручили державні нагороди сім'ям полеглих на війні поліцейських. Відзнаки вручали голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, керівник головного управління Національної поліції в Закарпатській області Ярослав Колесник та заступник начальника департаменту поліції особливого призначення об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» В'ячеслав Вусінський. Посмертно нагороджено трьох бійців об'єднаної штурмової бригади «Лють». Також нагороду вручили рідним полеглого на війні бійця КОРД УНП в Закарпатській області. Нагороди отримали матері та рідні поліцейських. У Золотарівському закладі загальної середньої освіти цьогоріч провели капітальний ремонт харчоблоку. Тут встановили сучасне професійне технічне обладнання, замінили комунікації та модернізували систему харчування. Роботи вдалося провести за фінансової підтримки Закарпатської ОВА та Драгівської сільської ради. Більше про оновлення харчоблоку дивіться вже в наступному сюжеті. Оновили приміщення, встановили сучасне обладнання та замінили комунікації. У Золотарівському ліцеї з березня поточного року працює модернізований харчоблок. Роботи вдалося провести за фінансової підтримки Закарпатської ОВА та Драгівської сільської ради. А загальна вартість проєкту становила 1 мільйон 300 тисяч гривень. На цей проєкт було витрачено 1 мільйон 300 тисяч. Ми зуміли зробити дійсно модернізацію цього харчоблоку, що й вимагає реформа шкільного харчування, тому що помінялися і вікна, і двері, каналізація, вентиляція. Було затрачено багато і зусиль, і коштів. Обладнання для харчоблоку в закладі закупили ще минулоріч, але через невідповідність комунікації встановити його не було можливості. Тому після проведення ремонту кухня запрацювала на повну потужність.
Усі комунікаційні оці засоби потрібно було привести до ладу, і потрібно було, звичайно, зробити не косметичний ремонт, а повністю конструкцію, реорганізацію оцього харчового закладу. Відповідно, за вимогами харчування сучасного, столи рибний, м'ясний і так далі. Треба сказати, що приміщення ми набагато збільшили. Я хочу подякувати всім, хто приймав у цьому участь. Наразі тут харчується близько 200 дітей, 120 учнів початкової школи та школярі, що купляють гарячі обіди за талонною системою. Наші діти харчуються відповідно по меню Євгена Копотенко. Ми стараємося дотримуватися всіх вимог прописаних. Хочу сказати, що сучасне устаткування, воно дуже позитивно впливає і допомагає нам пришвидшувати процес. Позаяк є і хліборізка, і овочерізка, і сучасна м'ясорубка, і жирові шафи, і марміти, скажімо, це все сприяє швидкому, якісному приготуванню їжі. Страви у закладі готують згідно спеціально розробленого меню у рамках програми першої леді України Олени Зеленської. Вже розробляють перелік страв на новий навчальний рік з урахуванням оновлення системи харчування. Діти звикли до їжі смачної, їжа, яка є шкідливою, тому що вона є збагачена всякими підсилювачами смаку. Але потрошку, поетапно, ми стараємося надати смакові якості їжі якісними продуктами. Діти, які причинні з дому пити компот без цукру або узвари з сухофруктів, то вони, звичайно, п'ють. Але ми стараємося їх заохочувати, що це якісно, корисно. Ми стараємося вводити якісь нові страви в меню, потихеньку дітей привчати, і учаться наші повара, звичайно, обов'язково. Наразі в закладі продовжують процедуру осучаснення ліцею та з початком нового навчального року готуватимуть для школярів смачні та, головне, здорові страви у відповідних умовах. Троє підлітків Закарпаття організували переправку ухилянтів. Юні жителі області планували допомогти чоловікам призовного віку перетнути державний кордон через річку. Історія починається з того, що прикордонники зупинили на Закарпатті автівку, в якій, окрім водія, перебувало 8 пасажирів, пише Державна прикордонна служба України. Як виявилося, скориставшись послугами переправників і заплативши по 8-11 тисяч доларів, чоловіки розраховували потрапити до Угорщини. Але це все не ще. На березі Тиси на них чекало троє підлітків з гумовим човном. Неповнолітні зізналися, що мали віддати клієнтам плавзасіб та показати місце перетину кордону, додають прикордонники. Так, затриманих було притягнуто до адмінвідповідальності, справи скеровано до суду. Правоохоронці вивчають деталі схеми та встановлюють коло причетних до правопорушення осіб. Прикордонники Чапського загону затримали одесита, який планував перетнути кордон під виглядом бабусі. Чоловік був викритий під час перевірки пасажирів потягу Київ-Ужгород. Він був одягнений у жіночий одяг, включаючи квітчасту хустку, окуляри та картату сумку. Коли ж його попросили надати документи, бабуся зізналася, що насправді є чоловіком і намагається незаконно перетнути кордон. Це вже друга спроба даного правопорушника незаконно виїхати з України. На початку червня його затримали за подібну спробу на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби Ужгород. Тоді чоловік склав маршрут до кордону за онлайн-картами, але не встиг ним скористатися. Цього разу одесит також не досяг успіху. Його доставили в прикордонний підрозділ та склали протокол за частиною 2 статті 204 КУпАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. За дане правопорушення йому загрожує штраф або адміністративний арешт. Вже декілька місяців при Мукачівському літературно-мистецькому музеї діє Центр громадського дозвілля HelpAge, мета якого – надання послуг ВПО похилого віку, які постраждали в результаті війни та проживають на території Мукачівської територіальної громади. Декілька разів на тиждень для всіх бажаючих проводяться цікаві культурно-мистецькі заходи, де можна займатися рукоділлям. На одній із зустрічей побували й наші журналісти. Пані Ольга приїхала до рідного Закарпаття з Донецької області 1,5 роки тому. Жінка з радістю відвідує Центр громадського дозвілля HelpAge, який діє на базі Мукачівського літературно-мистецького музею. Тут пані Ольга вже встигла намалювати 2 картини та наразі почала вишивати. Я рада, що я прийшла в цей простір, тому що я люблю займатися рукоділлям. Всіми видами. Малювати, вишивати, шити. Мені дуже цікаво було малювати. Я малювала вперше, вибрала ангела, тому що
ми як ангели літаємо. І вона вийшла в мене перша робота. Потім я ще вибрала одну роботу. Також зробила. І все. Робила мотанки, вишивки лентами, а тепер освоюю вишивку. Вишивка дуже складна, ну, треба вчитися далі. Два рази на тиждень для внутрішньопереміщених осіб старших 60 років проводять цікаві культурно-мистецькі заходи. Можна займатися рукоділлям чи просто цікаво у приємній атмосфері провести вільний час та відпочити душею. Проєкт зайшов з організацією в Закарпатську область, іменно в Закарпатську область з 23-го року. І одразу ми зробили так, запросили фахівців проєкту, щоб нас включили в цю програму, бо Закарпаття на даний час приймає дуже багато переселенців, людей зі Східу України, з центру. Координатори проєкту вірять, що у багатьох літніх людей великий життєвий потенціал, мотивація та прагнення до самовдосконалення. Я бачу, що мають і бажання велике це робити, і мають гарний настрій, виходять з посмішкою. Це, напевно, найголовніший меседж і найголовніше, що чого ми досягти бажали, збираючи цих людей. У нас у плані було почати малювати картини за номерами, і якраз цей процес підходить до завершення. Напевно, одно таке зібрання ще в нас залишилося, де вже буде повністю готово усе. І отож ми плануємо зробити виставку. Виставка цих робіт повинна, так вважаю, надихнути їх, повинна показати результат, бо дуже багато хто відкрив у себе ці здібності. Для того, щоб брати участь у творчих заняттях, необхідно прийти та заповнити коротку анкету, каже пані Ольга. Ціль його для того, щоб покращити психоемоційний стан людини, яка повинна була покинути свою домівку, чи вона зруйнована, приїхати в інший регіон і жити тут. Наша ціль, щоб люди скоріше інтегрувалися в спільноту, обрели тут нових друзів, себе реалізували і так далі. Ушли від самотності, від одинокості. Проєкт «Екстрене реагування ДЕЦ на ситуацію в Україні» втілюється за фінансової підтримки Комітету з питань надзвичайних ситуацій ДЕЦ та представництва HelpAge International в Україні. До ДСНС надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку за адресою Тячівський район, село Бедевля. Вогнем знищено крівлю на площі 130 квадратних метрів. Причина збитків встановлюється. До гасіння залучалось 3 одиниці техніки від 1-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів та місцевої пожежної команди СМТ «Тересва». Співробітники поліції отримали повідомлення про ДТП за участі автомобіля та електросамоката. Подія сталася у місті Виноградів. Працівники оглянули місце автопригоди та з'ясували попередні обставини. Відомо, що 40-річна водійка автомобіля «Мерседес» під час проїзду перехрестя нерівнозначних доріг допустила зіткнення з електросамокатом, який рухався по головній дорозі. Внаслідок цього 15-річний водій та 11-річний пасажир двоколісного транспорту отримали тілесні ушкодження. Обидвох неповнолітніх було госпіталізовано. Водійку авто поліцейські освідували. За кермом вона перебувала тверезою. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили потерпілому тілесні ушкодження, слідчі внесли відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Унікальні експонати, живі музичні інструменти, лекції. Чимало цікавих локацій чекали відвідувачів краєзнавчого музею області. Цього тижня Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Легоцького святкує 79-ту річницю з дня створення. З нагоди свята колектив закладу підготував пізнавальну та цікаву програму для відвідувачів. На святі були і мої колеги. Старовинний одяг, посуд, монети, а ще різноманітні коштовні прикраси та елементи зброї. Ці всі експонати знайдені під час розкопок у старовинній церкві Ужгородського замку. 210 квадратних метрів внутрішньої площі церкви ми розкопали, і ці дані нам вже на даний момент чітко засвідчують. Церква тут сакральна споруда в 13 столітті існувала. Але на даний момент я вам морів жодних морів не покажу з 13 століття.
Це от наша задача наступних експедицій – знайти залишки тих мурів. Але артефакти, які ви тут можете побачити, вони датуються і 13 століттям. Ми знайшли матеріал, який засвідчує, що тут на території замкових гри існували і городища. Зараз я можу виділити декілька будівельних горизонтів, можу вам показати, як розбудовувалася церква. Розкопки розпочали археологи ще у 2018 році. З цього часу експозиція «Артефакти середньовічної церкви Ужгородського замку» постійно поповнюється. Оновили її і до дня народження Закарпатського краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. Це справді оригінальні експонати, які датуються певними століттями. Вони всі знайдені в розкопах на території церкви і зараз вони представлені тут на експозиції цій новій. Тут стали найцікавіші експонати, понад 600 унікальних знахідок, ви бачите, але передано вже набагато більше, це понад 1000 предметів. Цього року музей святкує свою 79-ту річницю з нагоди створення. За роки свого існування музей постійно розширюється, відкриваються нові експозиції, з'являються нові унікальні експонати. Працівники постійно займаються науковою роботою. Фонд музею нині нараховує близько 200 тисяч різноманітних експонатів. Ми створюємо нові експозиції до кожного святкування Дня міжнародного музею, до кожної якоїсь річниці відомого Закарпаття. Це і тематичні виставки, це і експозиції ми оновлюємо. Також збільшилася кількість відвідувачів, це понад 200 тисяч у нас уже цього року пройшло через наш музей. У нас є гарні здобутки в педагогічній діяльності. Пані Руслана у музеї працює вже більше 20 років. Розповідає про будні музейного працівника. Ти постійно щось читаєш, щось знаходиш, намагаєшся реалізувати свої ідеї, працюєш з відвідувачами, з людьми, щось розповідаєш їм і, звісно, вчишся від них. І, звісно, ми працюємо з експонатами, ми перші бачимо оригінальні речі. А ще музей постійно йде в ногу з часом. От, до прикладу, експозиція музичних народних інструментів. Тепер тут їх можна не тільки побачити, а й почути, відсканувавши QR-код, розміщений біля інструмента. З нагоди дня народження в музеї організували цікаві лекції, зокрема про Теодора Легоцького. Відкрили цікаві експозиції. Відвідувачі розповідають, свято видалося цікаве та пізнавальне. В ці складні часи культура, історія і пам'ять є дуже такою, як, скажімо так, терапевтичною складовою для людей, тому що вони сюди приходять, як кажуть, заряджаються позитивною енергією, вони... Ну, я, наприклад, якщо сюди приходжу, я відпочиваю і кайфую. Працівники краєзнавчого музею розповідають, і надалі готують для своїх відвідувачів все нові та цікаві експозиції, заходи та святкування, аби і надалі жителі могли цікаво пізнавати історію краю. Жителя села Нижній Бистрий засудили до 2 років позбавлення волі з випробуванням за публікацію зображень з комуністичною символікою в соціальній мережі Facebook. Чоловік протягом 2019-2020 років розміщував на своїй сторінці фотографії з орденами «Вітчизняна війна», георгійською стрічкою, зображенням червоного прапора та іншою символікою комуністичного режиму. У суді він визнав свою вину та пояснив, що не знав про заборону публікації такої символіки в Україні. Суд визнав чоловіка винним у поширенні та публічному використанні символіки комуністичного тоталітарного режиму та призначив йому покарання у вигляді 2 років позбавлення волі з випробуванням. Суд також стягнув з чоловіка 1546 гривень процесуальних витрат. Закарпаття першим в Україні сформувало інформаційний довідник, який допоможе ВПО з пошуком житла. Він містить перелік доступних місць тимчасового проживання для внутрішньопереміщених осіб. Також є адреси, короткий опис та фото облаштованих приміщень. Крім того, в довіднику доступні контакти відповідальних осіб кожної такої локації. За ними внутрішні переселенці можуть звернутися для уточнення інформації чи безпосереднього поселення. Зокрема, зараз найбільше вільних місць є в Ужгородському, Хуському та Тячівському районах. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Ужгород, Мукачево, Хуст, Київ, Англія, Стетфорд на Ейвоні. Театр переселенців Ужік виступив з виставою «Король Лір» на батьківщині Шекспіра. У Королівському шекспірівському театрі РСЦ тричі зривали овації глядачів. Нам аплодували стоячи, тобто в кінці вистав. Дуже живо реагували на публіка на те, що відбувалося на сцені. Звісно, це може бути ще й пов'язане з тим, що в Англії трошки інша культура.
Запрошення виступити від Англійського театру отримали ще у 2023 році. Розпочали підготовку. Декорації та оздоблення сцени готував колектив Королівського шекспірівського театру. Так само вони зайнялися і світловим та звуковим оснащенням. Про всі деталі домовлялися дистанційно. І мене дуже вразило, тому що було відчуття того, що ми є єдине ціле. Да? Тобто не було того відчуття, що іноземні партнери і ми. Да? Тобто ти відчуваєш себе як в одному єдиному якомусь колективі. І настільки швидко відбувалися всі процеси. Тобто, що би ти не сказав, що би ти не робив, що би ти не потребував, воно вирішувалося одразу. Актори вийшли на сцену у власних костюмах, грали українською. В Англії Олена дебютувала в ролі блазня. Для мене це було просто дуже хвилююче, дуже відповідально. Я настільки хвилювалася вийти вперше з цією ролью і одразу на таку сцену. Бо місце, куди ми приїхали, ну для мене це казка, для мене це мрія. Підходили українці і підходили англійці. Англійці казали про те, що було все зрозуміло. Вони сприймали емоційно. Тобто вони казали, ми слова, ми сюжет знаємо, слова не розуміємо, але емоції передані повністю. Актори кажуть, глядачі зустріли тепло. А багато хто й не вірив, що на сцені театру актори-аматори. Нагадаємо, «Ужик» – театр, який створили переселенці в Ужгороді ще в перший рік війни. Колектив об'єднує людей з різних куточків України та різних професій. Що це може бути? Як це аматорський колектив втілить такі складні речі, які піднімає в своїх п'єсах сам Шекспір? Друга така незвичність для мене, що я взагалі в житті ніколи ніде не грав ніяких там самодіяльних. Я в школі не вчив віршиків абсолютно, на пам'ять ніколи не вивчав нічого. І коли мені показали оцю кіпу паперу з текстом, я був наляканий. Королівський шекспірівський театр здійснив також відеозапис нульової вистави «Короля Ліра» від Ужіку. Тепер відеозапис зберігатиметься у театральному музеї закладу. Колектив театру сподівається на подальші гастролі зарубіжжя. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю всім добра та безпеки. Бережіть себе, своїх рідних та нашу країну. Бувайте!